I very like English languages and speak for my friend. It is your name, Люба. My name is Taras. 70-річний Тарас Гудима відвідує заняття з англійської майже рік. Чоловік каже, мову вчить, щоб подорожувати. Вдома англійською спілкується з онукою та невісткою. Мені, наприклад, цікаво спілкуватися з іноземними громадянами. В свій час спілкувався я з японцем, коли летів літаком з Єревана в Київ. Цікаво було, правда? Він володів більш досконало, ніж я. Спілкувався з американцями по-англійськи. Ну і ще надіюсь цього року, якщо спаде пандемія, побувати в турне по Європі. Тернополянка Любов Ковальчук каже, знає англійську. Приходить на заняття, щоб поспілкуватися з однолітками. Я, вийшовши на пенсію, ну і до того, але після пенсії то якось більше часу і багато подорожую, направду, відвідую багато країн. І, звичайно, коли ти володієш мовою, дуже багато питань простіше вирішується. І так склалося, що донька в мене перекладач, син в службі Інтерполу. Тобто англійська мова якось в нашій родині була ніби друга рідна. Соцпрацівниця територіального центру Богдана Зубкова розповідає, для прогулянок обирають різні маршрути. Оскільки зараз карантин і ми стараємося не брати великі групи, план у нас такий, зустрілись біля озера і йдемо на циганку. Для одної жінки з наших це була б мрія пройтися туди в теплий день, от ми сьогодні це виконуємо. І зміст того, що ми вчимо не тільки англійську мову, а це ще й плюс корисно. Кожна прогулянка в нас відбувається в різних куточках міста. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.